Бюджет участі міста потрібен, але повністю треба переробляти положення. Для того, щоб відновити довіру до цього бюджету участі, всі, хто знає за собою деякі нюанси можливі, треба було прийти і сказати на Кореніці, давайте знімемо цей проєкт і цей. Я добровільно сам хочу зняти цей проєкт, щоб відновити в житомирян довіру до цього бюджету участі. Не було. Я буду накладати вето фактично на цей бюджет участі. Я не зобов'язаний надавати якісь докази Координаційної ради. Я один раз був присутній при відбору, коли був відбір членів Координаційної ради. Після цього ні одного засідання я не був присутній. Тому що це не бюджет міського голови, це не бюджет депутатів, це бюджет громади. І тут важливо зробити максимально без втручання всіх. Якщо Координаційна рада прийняла, бачила всі ці факти, показували відео на Координаційній раді, показували, скільки голосів не житомирян, офіційна бумага проголосувала, 1068 голосів проголосували. Хоча б це треба було зняти, бо це суперечить положенню про бюджет участі. Зараз мер зловживає своєю владою, що він не має права зарубати бюджет участі. Це моя основна думка, що він має просто за необхідне розібратися дійсно, що де які порушення, і ті, хто нормально приймав участь у бюджеті участі, їх залишити. І ми агітували, ходили по домах, в кожну хату заходили. І люди хочуть, відеоспостереження хочуть, дитячу алею здоров'я. Чому зараз зняти повністю проекти? Чому причина? Тисячу тих голосів, як вони по онлайн считають, це неправда. Я прийму і приймала би будь-яке рішення за зняття, якщо були озвучені прізвища. 80 проєктів було достойних. Я не скажу, що тільки ті, що перемогли, самі достойніші. Авторам була можливість дана агітувати. Кожен використовував то, як міг. І не заборонено було засобах, навчальних закладах інформацію робити. Ми кожен використовував свою можливість людей запрошувати на голосування. Це зараз виглядає так, що потрібно наказувати за те, що запрошують приймати участь в голосуванні. Я за об'єктивність. Давайте факти, давайте розбиратися. Є деякі речі, які мають негативний вплив на цей процес. Передусім, це заполітизованість бюджету участі. Коли політики, в тому числі депутати, подають свої проекти на своїх виборчих округах, використовують свої виборчі штаби і різні схеми виборів, так як відбувається в реальних виборах, накручують голоси і так далі. Це демотивує значну частину пересічних житомирян, які подають свої проекти. Другий пункт – використання різних схем для голосування. Я вітаю рішення міського голови, що він прийняв таке, можна сказати, соломонове рішення. Але з однієї сторони, частина проєктів, які пройшли, автори працювали із мешканцями міста, агітували за свій проєкт. Частина проєктів, які набрали стільки голосів через певні маніпуляції, також програли. Я думаю, що в цій ситуації потрібно приймати рішення і деполітизовувати цей процес. За словами мера Житомира Сергія Сухомлина, наступного року формат бюджету участі буде змінено. І житомиряни обиратимуть проєкти за новою процедурою. Володимир Шолдрук, Олександр Данилюк, новини ЮА Житомир.